Законопроект про режим спецконфіскації грошей, вкрадених режимом Януковича. Він отримав схвальні висновки наших європейських партнерів і вважаю, що наступного тижня ми повинні розглянути і повернути 1,5 мільярда доларів, які були арештовані урядом Яценюка майже 1,5 роки тому в бюджет і профінансувати видатки на підвищення обороноздатності. Наші колеги з Народного фронту зареєстрували законопроект, яким передбачається 50% цієї суми, це приблизно 20 мільярдів гривень, це на підвищення обороноздатності нашої країни, а 50% це на одноразові виплати пенсіонерам, які отримують мінімальну зарплату, а це понад 9 мільйонів пенсіонерів, і одноразові виплати працівникам бюджетної сфери. Це, бодай, відновлення малої справедливості, тому що гроші Янукович міг вкрасти, а ми вже 1,5 роки не можемо повернути їх назад до державного бюджету. І голосування поіменне покаже, хто є лобістом, який хоче повернути гроші Януковичу.